Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Вони стали останньою сотнею самооборони Майдану – Небесною сотнею. Точної кількості загиблих під час протистоянь з 18 до 20 лютого 2014 року немає. 5 років тому у МОЗі повідомляли про 73 цивільних, згодом про понад сотню. Що відбувалося у середмісті столиці в ці дні 5 років тому – дивіться у матеріалі Олени Близнякової. 18 лютого 2014 року в місті Києва. Близько 9 ранку колона майданівців рушає в урядовий квартал. Цей хід назвали «мирний наступ». Так протестувальники хотіли підтримати голосування Верховної Ради за повернення до Конституції 2004-го, яка б збалансувала президентські та парламентські повноваження. Кілька тисяч людей йдуть тоді ще частиною вулиці Інститутської, алеєю Небесної Сотні, її назвуть пізніше. За годину починаються сутички з силовиками, які блокують шлях до Верховної Ради. Спецпризначенці застосовують проти майданівців світлошумові гранати, слезогінний газ, гумові кулі. Ті у відповідь кидають бруківку та петарди. Потім у Маріїнському парку до військових внутрішніх сил приєднуються і антимайданівці. У столичному будинку офіцерів майданівці облаштовують медпункт. Майже в той же час наступ переходять беркутівці, стріляють по людях та добувають кілька. Потім в Міністерстві внутрішніх справ повідомляють про вогнепальні поранення загалом у 37 правоохоронців. Медслужба Майдану своєю чергою говорить про сотні травмованих протестувальників. Силовики починають штурм Майдану, палять барикади зі сцени, людей закликають тримати оборону. І ті стоять на охоплені вогнем у Дніпрі. Медики Майдану опівночі повідомляють про 5 тисяч травмованих, ще близько 5 десятків протестувальників загинуло. У ніч проти 19 лютого починає горіти і будинок профспілок, де був штаб національного спротиву. У трапезні Михайлівського собору облаштовують резервний госпіталь. Там надають допомогу травмованим, а ще там тіла загиблих. Зранку на березі Дніпра знаходять тіло одного з учасників Євромайдану. А трохи згодом, близько 6 ранку, вбивають кореспондента газети «Вєсті» В'ячеслава Веремія. Тоді ж у департаменті охорони здоров'я Київської міської адміністрації повідомляють, 18 лютого до лікарень звернувся 351 учасник масових заворушень. Госпіталізовано майже 250, а в бюро судово-медичної експертизи доставили тіла 25 людей. Тодішній голова Служби безпеки України Олександр Якименко 19 лютого повідомив, вони готові почати антитерористичну операцію, щоб зачистити площу. Об 11 вечора Арсеній Яценюк повідомляє, штурму Майдану не буде. За результатами зустрічі трьох лідерів опозиції та адміністрації президента оголошено перемир'я. Перемир'я, якого по суті і не було, завершується близько 8 ранку. Тоді під прикриттям беркутівців з боку Інститутської на протестувальників починають летіти пляшки із запалювальною сумішю. Майданівці укріплюють одну з барикад та у відповідь кидають коктейлі Молотова, фаєри і бруківку. Силовики відступають і зі сцени на Майдані кличуть лікарів та швидку, бо на Інститутській багато поранених. Далі без коментарів. Вбиті лежать просто на вулиці. Одразу кілька ЗМІ зафільмовують, як прицільний вогонь по майданівцям ведуть силовики у чорному, з жовтими стрічками на рукавах. Янукович зустрічається з міністрами закордонних справ різних країн. У парламенті збираються нардепи, а керівник штабу національного спротиву повідомляє про загибель щонайменше 6 десятків протестувальників. І о 10:30 вечора у Верховній Раді парламентарі своєю постановою засуджують застосування насильства, що призвело до загибелі громадян України. Янукович просить перерву. Наступного дня Верховна Рада ухвалює закон про відновлення дії окремих положень Конституції України 2004-го, тієї, заради якої 18 лютого люди і вийшли на мирний наступ. Силовики та спецтехніка залишають урядовий квартал. А на Майдані прощаються із загиблими, з тими, кого згодом назвали Небесною сотнею. Сьогодні співробітники Національної поліції проводять обшуки у їдальнях шкіл Миколаєва. Це пов'язано з відкритим кримінальним провадженням з приводу поставок неякісних продуктів. Зараз наша кореспондентка Катерина Балієва займається цією темою. Катерина, розкажи, що вдалося дізнатися?
В їдальнях миколаївських шкіл, які обслуговує комунальне виробниче підприємство з організації харчування в навчальних закладах, зараз відбуваються обшуки по факту підміни продуктів дешевими аналогами. КП призупинило свою діяльність, адже й на його території наразі працюють правоохоронці. Співробітники КП відмовилися говорити з журналістами, але за попередньою інформацією на підприємстві нібито закупили маргарин на суму 3,5 мільйони гривень замість вершкового масла. Правоохоронці поки що не дають коментарів щодо справи. Однак ми навідались до шкіл номер 17 та 39, які обслуговує КП. Жодних нарікань з боку батьків ми не почули. До речі, і обшуків саме в цих школах не було. Інформацію детально надамо вже в вечірньому випуску. Світлана? Дякую за інформацію. Подробиці дивіться у вечірньому випуску. У Києво-Могилянській бізнес-школі відбулася конференція за участі представників сектору безпеки та оборони України та Збройних сил Канади. Тема «Жінка-лідер на чолі реформ». На заході побували наші колеги з військового телебачення. Гостями стали представники Збройних сил Канади. Особливо слід відмітити Дженніка Рігнан, яка має звання генерала. Для нас це честь і привілегія знаходитись на такому заході. Ми пишаємося тим, що робимо все, що в наших силах, щоб підтримувати Україну та надавати допомогу для розвитку її сфери безпеки. Опираючись на власний досвід, помічник міністра оборони України Вікторія Кушнір розповіла, як жінка може досягнути високого службового становища у Збройних силах та навела приклади українок, яким це вже вдалося. Це дуже оригінально, це цікаво і це потрібно зараз для українського суспільства. Тому що роль жінки в Збройних силах України, починаючи з 2014 року, була переосмислена. Оскільки дуже багато жінок на різних посадах з'явилися в українському війську і виконують свої обов'язки, свої функціональні обов'язки не гірше, ніж чоловіки. Обговорювались нещодавні реформи, покликані вдосконалити і розширити професійні можливості жінок в Збройних силах. Наразі в українській армії налічується 26 тисяч військовослужбовців жінок, 3,5 тисячі з яких – офіцери. Я думаю, що жінки завжди були частиною війська і зробили дуже багато для захисту своєї країни. Вони були залучені у різні сфери діяльності. Та ще більше очікувань зараз, коли ухвалено новий закон, який дозволятиме жінкам розвиватися і обирати саме ті сфери, займати саме ті посади, які якнайкраще відповідають їх можливостям, аби служити на благо Збройних сил України. В цьому році вперше відбудеться набір дівчат на навчання до Київського військового ліцею імені Івана Богуна. В кінці року був прийнятий новий наказ Міністерства оборони України номер 627 від 13 грудня 2018 року. Найважливішим в розрізі гендерної рівності нововведенням цього наказу є те, що всі посади, фактично, рядового сержантська старшинського складу відкриті для жінок-військовослужбовців. Обидві сторони обмінялися досвідом щодо становища жінки в Збройних силах Канади та України і висловили сподівання на подальшу співпрацю. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 15-й годині. Гарного вам дня!